Розкажіть, що у Львові. Писали, що також маєте проблеми зі світлом, з енергопостачанням, з водою як, бо у Києві немає. Бажаю здоров'я, слава Україні. Героям слава. Тільки коли Європарламент сьогодні визнав Росію країною-спонсором тероризму, вони відразу підтвердили свій статус. Знаємо, що на Україну летіло 67 крилатих ракет, більше 50 було збито Збройними силами України. Але, на жаль, декілька керованих дороговартісних ракет залетіло в Львівську область, і дві з них, два удари ракетами було пошкоджено важливу електропідстанцію. Відразу практично в цілому місті зникло світло, і більше як півтора мільйона мешканців Львівщини не змогли скористатись послугами електромереж. Тільки стемніло у Львові, практично була суцільна темнота, майже не працювали світлофори, не працював електротранспорт, але енергетикам і комунальникам за короткий період часу, хоча була попередня інформація про те, що, можливо, навіть добу не буде електропостачання у Львові, в центральній частині міста в більшості вже відновлено електропостачання. Зникло також було теплопостачання, водопостачання, воно вже з'являється на перших поверхах, вже є водопостачання, відновлене теплопостачання в місті вже в більшості районів. Зараз вже поїхали трамваї в центральній частині міста, запрацювало більшість світлофорів, на великих перекрестках працюють регулювальники і про сигнали повітряної тривоги про відбій. Ще багато де не було можливості оголошувати стаціонарних пунктів, їздили автомобілі, які рупорами попереджали про відновлення повітряної тривоги. Тому і відновлення повітряної тривоги, і, можливо, якщо вона буде знову з'являтися, то будуть і стаціонарні точки це відмічати і на автомобілях. У Львові зараз розгорнуті вже 18 пункти незламних. Це в всіх районних адміністраціях, в різноманітних театрах, де люди можуть допізна скористатися і заряджати телефони, павербенни, де можуть випити гарячого чаю, кави, обігрітись. Взагалі у Львові вже в 733 будинках багатоповерхових є або твердопаливні котли, або буржуйки. Це фактично пункти, які потрібні будуть на випадок, якщо довгий період часу не буде теплопостачання чи електрики. Там люди зможуть хоча б обігрітись. Ну, Львів вже до того давно готувався, і зараз ми бачимо, що буквально кожних 15-20 хвилин з'являється більше світла в районах міста, відновлюється електропостачання, що дуже важливо. На завтрашній день, в принципі, запланована і робота дошкільних навчальних закладів і шкіл. Сьогодні під час повітряної тривоги всі школярі знаходились в бомбосховищах. Були звернення, просили батьків, щоб вони дітей забирали тільки після того, коли закінчиться повітряна тривога. Всі вони в нас були сьогодні в безпеці. З тим було все гаразд. Працювали всі, запрацювали генератори в лікарнях і в таких необхідних місцях у Львові, які мали максимально підтримувати життєдіяльність міста. Ну, Львів буквально от зараз видно кожні хвилини відновлює роботу, нормальну роботу, стабільну міста, але енергетики роблять це можливе для того, щоб заживити повністю область і в обхід пошкодженій підстанції відновити електропостачання і в місті, і в області загалом. Ну, все працюємо, все рухаємося, віримо в перемогу. Ми, знаєте, навчились бути, пане Андріане, навчились бути такими організованими, знаєте, як ніколи, і знаємо прекрасно, що робити, де можна дістати воду, де можна підзарядити телефон, де пункти незламності, як тепер їх називають. Зрозуміло, що організувалися, але загалом виклик досить великий перед Україною, перед Львівщиною. Та пошкоджена інфраструктура, скільки затребує часу для того, аби герої енергетики, направду, полагодили? Ну, герої енергетики спочатку насправді була велика така велике пошкодження, і вони, напевно, можливо, перестрахувались і інформували населення області про те, що можливо більше доби
не буде електропостачання, але так, як вони молодці працюють, які вони результати показують за тих декілька годин, ми бачимо, що з'являється електропостачання, теплопостачання в багатьох районах міста. Віримо в їхні сили, все, що потрібно від комунальних служб міста, допомагаємо їх, щоб це максимально пришвидшити налагодження цієї проблематики, яка сьогодні відбулась у Львові. Є ще невеликі збої з стільниковим зв'язком, але теж віримо, спільно всі працюємо для того, щоб переночувати, а завтра зранку приступати до повноцінного робочого дня по відновленню всіх пошкоджених інфраструктурних об'єктів.